Реконструкція, на яку чекали понад два десятиліття. У Черкасах почали відновлювати знищене пожежею крило Національного університету імені Богдана Хмельницького. Чи встигнуть закінчити роботи до нового навчального року, розкажуть наші кореспонденти. Ось так під гурки техніки студенти Черкаського національного університету складають сесію. І викладачі, й учні не приховують. Цього будівництва університет чекав понад 20 років. Ліве крило корпусу вщент вигоріло ще всередині 90-х. І через нестачу кабінетів заняття тут змушені були проводити в кілька змін. Воно, можливо, заважає нам, але ви знаєте, на фоні того, що ми так довго цього очікували, ми готові терпіти будь-які незручності. Незручностей через згорілу частину корпусу в університеті було багато, розповідають працівники вишу. Ось такий грибок на стінах майже на кожному поверсі вцілілого приміщення. Ліквідувати підтікання було неможливо. Каркас знищеного крила весь цей час був без накриття. Ну, кожен рік ми підшпакльовуємо і ремонтуємо. Тому що 28 років простояло не накрите і текло по стіні, і пішов грибок. За майже 30 років обласна влада кілька разів планувала відновити зруйноване крило будівлі, але то бракувало грошей, то бажання. Та минулої осені держава таки виділила на реконструкцію 45 мільйонів гривень, і роботи розпочалися. Через небезпеку старий каркас повністю знесли разом із фундаментом. А на початку травня підрядник вже вибудував майже 3 поверхи. На коли можемо розраховувати, щоб перекрити? Ну, я думаю, через півтора місяця. До 21 липня. Жарти жартами, та проблем із фінансуванням реконструкції було чимало, каже народний депутат Сергій Рудик. Саме він допоміг із виділенням необхідної суми на будівництво. Розповідає, спочатку фінансування не встигало за темпами робіт підрядника, тепер будівельники не встигають за виділенням грошей. Наше завдання, щоб станом на 1 липня наші плани по реконструкції співпадали з фінансуванням і з роботою підрядника. Не все так, як би хотілося, але нас запевнив підрядник, що то, що вони допрацювали, дороблять. Кошти вже на рахунку університету. Тобто це той випадок, коли держава свою функцію на 100% виконала перед університетом. Якщо будівництво йтиме за планом, в університеті сподіваються, що новий навчальний рік студенти розпочнуть уже в оновленому крилі корпусу. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси.